Якщо ви відкрили це відео в надії почути, що кожному мілтех-проєкту терміново потрібна компанія за кордоном, то одразу скажу – ні, не потрібна. Тут не буде історії з серії «Відкрити компанію» і все стане набагато простіше. Не буде реклами, курсів про те, як зайти в мілтех чи стати успішним власником чи продуктом. У цьому відео ми поговоримо про інше. Я хочу дати вам базову інформацію, яка допоможе зрозуміти, чи взагалі потрібна іноземна компанія саме вашому мілтех чи дефенс проєкту, у яких випадках вона справді має сенс, а коли це лише зайві витрати і додаткова бюрократія. За останні кілька років український мілтех перестав бути нішовою історією. Сьогодні це вже один із ключових елементів обороноздатності України. Саме ці компанії і команди розробляють рішення, без яких складно уявити сучасну війну. Від дронів, систем зв'язку, РЕП до програмного забезпечення, аналітики, навігації та інших технологій для фронту. І водночас майже кожен засновник рано чи пізно стикається з однаковим питанням – чи потрібно відкривати компанію за кордоном? Якщо так, то коли саме? Для чого вона потрібна? Для залучення інвестицій, роботи з іноземними клієнтами, участі в міжнародних програмах, масштабування бізнесу чи навіть простих, але критично важливих речей, як, наприклад, щоб купувати та завозити компоненти до України. І, мабуть, найважливіше, яку країну обрати та про які юридичні, податкові і регуляторні наслідки потрібно знати ще до реєстрації, а не після неї. Саме про це ми сьогодні поговоримо. Без міфів, без універсальних рецептів і без обіцянок про те, що існує одна правильна юрисдикція для всіх. Погнали! Чому український мілтех відкривають іноземні компанії? Причин справді кілька. З одного боку, є загальні проблеми, з якими сьогодні стикається майже весь український бізнес. Це воєнні ризики, валютні обмеження, складнощі з міжнародними платежами і доступ до сервісів, банків та інвестицій. Але у мілтех є свої специфічні виклики. Одна з найчастіших проблем – це закупівля комплектуючих. Для багатьох команд критично важливо швидко купувати деталі, електроніку, модулі чи інші компоненти за кордоном. І часто напряму з української компанії це зробити складно або взагалі неможливо. Саме тому іноземна компанія найчастіше потрібна не для статусу, а для дуже практичних речей, щоб купувати компоненти, працювати з постачальниками, приймати платежі, підписувати контракти і будувати нормальну операційну структуру. Ще одна причина – це інвестиції. Міжнародним інвесторам часто простіше і зрозуміліше вкладати гроші в компанію, зареєстровану в знайомі для них юрисдикції, як, наприклад, в Штатах, Великій Британії, Естонії чи іншій країні Європейського Союзу. Це може спростити сам процес інвестування, корпоративне управління і наступні раунди фінансування. Окремо варто сказати про гранти, акселератори і оборонні програми. Частина міжнародних програм працює лише з компаніями, зареєстрованими у певних країнах. Тому іноді іноземна компанія – це не просто плюс, а фактична умова для участі в програмі або для отримання цього фінансування. Наступний важливий момент – це вихід на міжнародні ринки. Великі корпоративні клієнти, іноземні державні замовники чи оборонні структури не завжди готові напряму укладати контракти з українськими компаніями. Їм може бути просто простіше працювати з юридичною особою з ЄС, Великої Британії, Штатів, легше проходити комплаєнс, проводити платежі та оформити договори і пояснити все в межах своєї системи. Ще один блок – це інтелектуальна власність. Для мілтех-компанії головним активом часто є не лише сам продукт, а й технологія. Програмне забезпечення, технічна документація, патенти, торгові марки, розробки команди. Іноді має сенс структурувати володіння цими активами через іноземну компанію. Але це точно не універсальне рішення. Все залежить від бізнес-моделі, інвесторів і планів розвитку. І нарешті репутація та диверсифікація ризиків. Для міжнародних партнерів наявність компанії у зрозумілій юрисдикції часто виглядає звично і прогнозовано. Це може допомогти з відкриттям рахунків, проходженням комплаєнсу, підписанням контрактів і загалом зробити бізнес більше зрозумілим для зовнішнього ринку. Але важливий момент. Іноземна компанія – це не чарівна кнопка, вона не вирішує всі проблеми автоматично. Вона має сенс лише тоді, коли ви розумієте, для чого саме вона вам потрібна. Як саме відкриття іноземної компанії допомагає бізнесу в галузі мілтех?
Саме по собі відкриття іноземної компанії рідко вирішує бізнес-завдання. Реальний ефект з'являється тоді, коли вона стає частиною правильно побудованої міжнародної структури. Поясню це на реальному кейсі з нашої практики. Українська компанія, виробник БПЛА, зіткнулася з кількома проблемами. Китайський постачальник відмовлявся відправляти товари подвійного призначення напряму в Україну. Українські банки проводили тривалі перевірки валютних операцій за зовнішньоекономічними контрактами. Інвестор був готовий вкласти кошти, але хотів заходити у структуру, де його інвестиції будуть краще захищені на рівні ЄС або США, а власники компанії прагнули захистити свої розробки на міжнародному рівні. Водночас у компанії вже були сильні сторони. Власна інженерна команда, запатентовані технологічні рішення, виробнича інфраструктура та можливості для тестування продукції. У цьому кейсі ми пішли за такою логікою. Спочатку власники української компанії зареєстрували юридичну особу в Естонії. Права на розроблене програмне забезпечення, які належали власникам української компанії, внесли до статутного капіталу естонської компанії як нематеріальний актив. Це одразу збільшило вартість іноземної компанії. І тут важливо зазначити, якщо об'єкти інтелектуальної власності вносяться до статутного капіталу як негрошовий внесок, їх необхідно належним чином оцінити. У певних випадках така оцінка може підлягати перевірці аудиторами відповідно до вимог законодавства країни, де зареєстрована компанія. Повертаємось до нашого кейсу. Після цього українську компанію передали у власність естонській компанії. Це дало можливість інвестору заходити на рівні холдингу, спростило корпоративне управління та підвищило довіру з боку банків і контрагентів. Далі естонська компанія почала закуповувати комплектуючі з Китаю та через митний склад у ЄС відправляти їх безпосередньо в Україну. У такій моделі комплектуючі не випускаються у вільний обіг на території ЄС і, відповідно, вони ж не розмитнюються в Європейському Союзі. А отже, як правило, не виникає обов'язку зі сплати імпортного ПДВ. Розмитнення відбувається вже безпосередньо на території України. Українська компанія продовжує продавати продукцію на українському ринку. Водночас на зовнішніх ринках продавцем може бути естонська компанія. Саме вона централізовано укладає договори з покупцями, отримує оплату та управляє комерційними ризиками. При цьому українська компанія зосереджується саме на виробництві. Водночас фізичний рух товару не обов'язково проходить через Естонію. Він може відбуватися напряму з України до країни покупця. У результаті українська компанія зберігає виробництво і команду, виробничі потужності та взаємодію із державними замовниками, а права на IP концентруються на рівні європейської холдингової компанії. Така структура є більш зрозумілою для інвесторів, спрощує залучення фінансування, а також полегшує міжнародний захист і комерціалізацію об'єктів інтелектуальної власності. І, як бачите, у цьому прикладі іноземна компанія не була самоціллю. Вона виконувала конкретні функції у структурі бізнесу, працювала з інвесторами, закупівлями, міжнародними контрактами, інтелектуальною власністю і платежами. І саме тому перед реєстрацією іноземної компанії найважливіше питання не у якій країні відкривати, а як саме вона буде працювати у вашій бізнес-моделі. І саме про це ми поговоримо далі. Що потрібно знати перед реєстрацією іноземної компанії для Мілтек? Головне питання, на яке потрібно відповісти ще до реєстрації, як саме ця компанія буде працювати, де буде виробництво, хто будуть основні клієнти та постачальники, кому належатимуть права на патенти, програмне забезпечення та інші розробки. Чи буде компанія лише холдингом, чи вона реально підписуватиме контракти, отримуватиме оплату, закуповуватиме компоненти. Від цього залежить майже все. Чи потрібні будуть ліцензії, чи потрібна сертифікація виробів, які регуляторні вимоги застосовуватимуться до компанії, які податки виникатимуть і наскільки складним буде банківський комплаєнс. Окрема тема – це відкриття корпоративного рахунку. У Мілтек і Дефенс-Тех це часто складніше, ніж у звичному IT або SaaS-бізнесі. Банк або платіжна система завжди дивитиметься не лише на країну реєстрації компанії, а й на те, чим саме вона займається, хто її клієнти, що вона продає, які товари закуповує і куди рухаються платежі.
Наприклад, Revolut, Бізнес та Wise прямо зазначають у своїх політиках, що вони не працюють з виробниками або продавцями військового обладнання чи комплектуючими. Payoneer підходить до таких кейсів індивідуально. У певних випадках система може працювати з розробниками програмного забезпечення, виробниками електроніки або обладнання подвійного призначення. Але якщо мова йде саме про вироби військового призначення, у відкритті рахунку можуть відмовити. Саме тому у Мілтех і Defend-Tech компанії найчастіше йдуть не в класичні платіжні системи, а в традиційні банки. Але банк захоче знати прозору і зрозумілу структуру. Хто власник, де виробництво, де склади, хто працівники, які контракти, які постачальники і яка реальна логіка роботи вашого бізнесу. Тому що на етапі планування міжнародної структури важливо не просто обрати юрисдикцію, а перевірити її на практиці. Чи приймає український банк майбутню модель роботи та зовнішньоекономічні контракти? Чи зможуть постачальники, підрядники працювати з компанією в обраній країні? Чи буде така структура зрозумілою для потенційних інвесторів, навіть якщо зараз ви ще не залучаєте фінансування? Чи не створить вона зайвих податкових або регуляторних ризиків? Відповіді на ці питання краще отримати до реєстрації компанії, ніж після. Чому? Бо в Мілтех помилка в структурі – це не просто додаткова витрата чи юридичний головний біль. Це ризик затримки платежів, зриву закупівель компонентів, простою виробництва і, як наслідок, невчасної поставки продукту туди, де він потрібен найбільше – на фронт. А в цій сфері швидкість і передбачуваність процесів – це не абстрактна бізнес-ефективність, це реальний вплив на обороноздатність і збереження життів. Пам'ятайте про це. Правильно побудована іноземна компанія має не просто існувати десь за кордоном. Вона має працювати в логіці вашого бізнесу, допомагати з платежами, закупівлями, контрактами, інвесторами, IP, комплаєнсом і масштабуванням. Чому рішення відкрити іноземну компанію може бути помилкою? І ось тут починається найважливіше. Іноземна компанія може допомогти Мілтех бізнесу, але й так само вона може створити проблеми, які потім будуть блокувати платежі, контракти, закупівлі, інвестиції, навіть виробництво. Тому відкривати компанію за кордоном просто тому, що так роблять усі, це дуже ризиковий підхід. У Мілтех помилка в структурі – це не просто зайва витрата на бухгалтерію чи юристів. Це може означати заблокований рахунок, відмову в банку, неможливість оплатити постачальникам, затримку комплектуючих або зрив контракту і поставки. В цій сфері такі речі напряму впливають не лише на бізнес, а й на саму обороноздатність. Саме тому іноземна компанія не повинна бути самоціллю, вона має вирішувати конкретні завдання, допомагати працювати міжнародним клієнтам, закуповувати комплектуючі, залучати інвестиції, захищати IP або будувати ефективну міжнародну структуру. Якщо ж компанію відкривають без чіткого розуміння її ролі, вона дуже швидко може перетворитися не на інструмент розвитку, а на джерело нових ризиків. Разом з іноземною компанією з'являються нові обов'язки, нові витрати і нові точки контролю. Потрібно врахувати загальне податкове навантаження на всіх рівнях структури, від самих компаній до кінцевих бенефіціарів. Це стосується не лише корпоративних податків, а й роялті, міжнародної торгівлі, ПДВ та інших платежів. Окрім, потрібно врахувати адміністративні витрати – бухгалтерію, юридичний супровід, аудит, юридичну адресу, банківське обслуговування, а в багатьох випадках ще й вимоги до реальної присутності компанії Substance. Не менш важливе питання – це КІК – місце фактичного управління компанією та ризики виникнення постійного представництва в Україні. Якщо в структурі працюють кілька пов'язаних компаній, потрібно також враховувати правила трансферного ціноутворення. І окремий критичний блок – це експортний контроль. Структура не повинна ускладнювати міжнародні поставки або створити додаткові регуляторні вимоги під час експорту чи імпорту продукції. Те саме стосується інтелектуальної власності. Не завжди правильним рішенням буде передати всі права на розробку іноземній компанії.
У кожному конкретному випадку потрібно визначити, які об'єкти IP мають залишатися в українській компанії, а які доцільно передати холдинговій компанії або операційній компанії за кордоном. Саме тому універсальної структури просто не існує. Те, що працює для одного виробника, може бути абсолютно непридатним для іншого. Структура має будуватися навколо бізнес-моделі компанії, цільових ринків, вимог інвесторів, особливості продукту та регуляторних правил, а не навпаки. Як зрозуміти, чи доцільно реєструвати іноземну компанію? Тут варто почати з простого питання. Яку проблему має вирішити іноземна компанія? Якщо чіткої відповіді немає, наймовірніше поспішати з реєстрацією не варто. Спочатку опишіть майбутню структуру бізнесу повністю. Хто буде її учасником, які в них частки, функції та зони відповідальності. Далі визначте, яку роль виконуватимуть іноземна компанія. Вона потрібна для закупівель, для контрактів з іноземними клієнтами, для залучення інвестицій, або для володіння інтелектуальною власністю, чи для всього цього одночасно. Після цього прорахуйте практичну сторону. Скільки коштуватиме утримання такої компанії? Які ресурси потрібні для її адміністрування? Які податкові, корпоративні та регулятивні наслідки можуть виникнути? Якщо після такого аналізу видно, що іноземна компанія вирішує конкретні завдання, а її переваги переважають витрати на створення та підтримку, тоді реєстрація може бути виправданою. Якщо ж компанія відкривається лише тому, що так роблять інші, або це виглядає престижно, очікуваної користі вона швидше за все просто не принесе. З чого почати? Якщо ви вже розумієте, які завдання має вирішувати іноземна компанія, наступний крок – це професійне проєктування майбутньої моделі її роботи. На цьому етапі важливо проаналізувати бізнес-модель, майбутні грошові потоки, податкові та корпоративні аспекти, а також вимоги банків, платіжних систем, інвесторів і регуляторів. Також потрібно окремо з'ясувати, чи потребуватиме ваша діяльність ліцензій, сертифікації або інших спеціальних дозволів. Наприклад, чи підпадає продукція під експортний контроль, чи потрібні дозволи на експорт або імпорт товарів військового чи подвійного призначення, які вимоги діють до сертифікації продукції в країнах, де ви плануєте працювати, а також чи існують спеціальні вимоги банків, постачальників або державних замовників. Лише після такого аналізу можна обґрунтовано обирати юрисдикцію та тип компанії. Не навмання, а відповідно до конкретних цілей вашого бізнесу. Команда WebOrders може супроводити вас на всіх етапах – від аналізу бізнес-моделі до проєктування міжнародної структури. Результатом такої консультації стане дорожня карта із ключовими етапами реалізації, юридичними та податковими рекомендаціями, а також описом потенційних ризиків. Саме такий підхід дозволяє побудувати міжнародну модель, яка не просто виглядає красиво і правильно на папері, а реально працює для бізнесу. Тоді іноземна компанія стає не додатковим адміністративним навантаженням, а ефективним інструментом для міжнародної діяльності, залученням інвестицій, захисту активів і масштабування бізнесу. Дякуємо за перегляд цього відео, сподіваємося, що воно було для вас корисним. Якщо у вас залишилося запитання або ви хочете отримати консультацію щодо побудови міжнародної структури для вашого Мілтех чи Дефенс проєкту, усі наші контакти ви знайдете в описі під цим відео. Ми щиро дякуємо захисникам і захисницям, які щодня боронять нашу країну від російської агресії. Окрема подяка усім українським виробникам, інженерам, розробникам і підприємцям, які попри виклики створюють нові технології, розвивають свої продукти та щодня працюють над посиленням обороноздатності нашої країни. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!